Що вам у нас на обід сьогодні буде? Ну, а що ти саме краще любиш? Млинці. З чим? З маком. А ти ж їх вмієш? Дякую. Ти їх вмієш сам готувати, але то ні. Я є тут, я буду готувати. Командир батальйону 105-ї окремої бригади з позивним «Колізей» приїхав додому у відпустку. Мати готує йому обід. Я завжди говорив в батальйоні, що командир має йти в відпустку крайній. 100% особового складу відбув відпустку, тоді поїхав я. Вперше за довгий час боєць побачив дружину та доньку. З таких недоліків війни, це також по сім'ї. От я поїхав туди виконувати бойові задачі. У мене дочці було 2 роки, вона тільки почала говорити. Я за рік часу приїхав, це вже зовсім інша дитина. Говорить вчора вечір, мама є, тато є, всі є. Чоловік вже мав досвід військової служби. Після школи Колізей навчався в Національній академії Держприкордонслужби, а потім 5 років прослужив за контрактом в Одеській області. Коли в Україні почали формувати підрозділи тероборони, перевівся туди. Згодом, після ротації на Сході, йому запропонували керівну посаду в 105-й бригаді. Коли мені запропонували очолити батальйон, в мене вагань не було. Бо на той момент в мене вже досвід керівництва особовим складом був. Бо перед тим, коли я служив в Державній прикордонній службі України, я був одним з наймолодших начальників відділів. Тоді в 23 роки я вже керував порядка десь до 200 чоловік. Коли Колізей очолив батальйон, основним завданням було набрати людей. Я приїхав в військкомат, я був дуже сильно здивований, черги стояли. За 2 чи 3 дні я сформував весь батальйон. Ми в день приймали до 200 чоловік. Ми почали їх обучати тут на місці своїми силами, які ми могли. Але все одно, яке би це навчання не було, як би ми тут не старалися їх навчити, бойовий досвід – це і бойовий досвід. Чоловік розповідає, після того, як розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, батальйон «Колізея» поїхав на передову. Нас приєднали до одної з бойових бригад, яка на той момент успішно виконувала свої поставлені задачі. Командування бригади зісталося, от прибули війська ТРО. Це так асоціювало, що це війська, які нічого не навчені. І ми з ними 11 місяців виконували пліч-опліч з одною бригадою, з тими батальйонами, ми вже один одного знали. І коли от прийшов цей час і одною з бойових задач нам сказали, що ми маємо звідти поїхати до складу своєї бригади, то командування цієї бригади, яке колись нас так не особо вірило, то на кінці він, цей командир бригади, не хотів нас віддавати назад. За час перебування на Сході всі бійці батальйону, каже командир, стали професійними військовими. Вони просто підросли в рази. Вони вже готові, вони вже знають все, вони вже можуть виконати будь-яку поставлену перед ними задачу, але відповідно своїх посадових обов'язків. Колізей розповідає, серед обов'язків командира не лише керувати особовим складом, але й підтримувати бійців у будь-яких ситуаціях та допомагати їм. Одна з особливостей командира батальйону – потрібно знайти людині її місце в строю. Богдана Савицька, Ірина Моргун, Людмила Пиріг. Суспільне новини, Тернопільщина.